В Україні цього року розпочнуть серійне виробництво нових ракетних комплексів «Вільха». Таке розпорядження сьогодні дав президент України Петро Порошенко. Він взяв участь у фінальних випробуваннях нового ракетного комплексу, які завершилися успішно. Нові ракети українського виробництва здатні уражати не тільки наземні цілі, а й об'єкти на воді, оснащені сучасними системами супутникової навігації. Ракети зібрані повністю з комплектуючих вітчизняного виробництва. Українська армія нарешті отримує високоточну зброю, яка значно підвищить ефективність дій підрозділів Збройних сил України. А можу сказати одну конкретну цифру. Ця ракета «Вільха» в 10 разів точніше і, відповідно, в 10 разів ефективніше, ніж старі системи залпового вогня, які знаходились на озброєнні ще з часів Радянського Союзу. Я поставив завдання, щоб ракета пішла вже в серійне виробництво уже в 2018 році.